Державне бюро розслідувань та СБУ провели обшуки у спортклубі «П'ятий елемент», які пов'язують із Петром Порошенком. Також слідчі завітали в офіс Європейської солідарності. В рамках двох кримінальних проваджень тривають слідчі дії. Тож, пані Олено, у мене питання, чи в рамках закону проводяться ці обшуки? І нормально, в Україні я не пам'ятаю, щоб у колишніх президентів проводили обшуки, але все ж таки ми бачимо, що вони проходять, і чия це заслуга? Ну, почнемо з того, що у колишніх президентів все ж таки обшуки були, ми просто забули вже про колишнього президента Януковича, у справі Януковича і усіх його оточення. Що, Ющенко можуть бути, зважаючи? Були, але нічим не скінчились. Так, справи і досі тривають, ці кримінальні провадження, а деякі слухаються там в судах, але все ж таки вироків немає. Що стосується п'ятого президента Порошенка, то тут все набагато гірше для нього, тому що тут дуже вже мало політики, а все ж таки більше корупції. Чому? Тому що ті всі речі, які відбувалися протягом останніх 5 років, виведення коштів в офшори, активи, які під час військового конфлікту президент заробляв, колишній президент, кошти за рахунок свого цього заводу Кузіно-Рибальському, так? Власне, з приводу чого відбуваються обшуки в п'ятому елементі, тому що все це пов'язані між собою бізнеси колишнього президента. Ну, тут перспектива таки досить непогана для слідчих, для суду. Якщо дійсно буде якісне слідство і якісно будуть зібрані всі докази, то, в принципі, судова перспектива непогана в цих справах. Ну, тобто, політичної складової там, в принципі, я так розумію, що немає там конкретно кримінальних злочинів? Немає, я не бачу ніякого політичного переслідування. Це корупція і державна зрада. Очевидно, державна зрада, тому що президент, який, країна перебувала в тяжкому стані, в стані військового конфлікту, а він в цей час виводив кошти в офшори, заробляв на війні, ніякого переслідування. Чиста державна зрада і корупція. А з вашої точки зору, все ж таки, пан Труба, я так розумію, вже не буде очолювати Державне бюро розслідувань. Це можливо? Може якимось чином завадити цим розслідуванням, чи негативно на них вплинути, щоб все ж таки у цих злочинах були покарані ті, хто винний? Ну, я не знаю, яку роль відігравав сам особисто Труба, а ДБР є слідчим органом, вони проводять слідчі дії, а керівництво процесуальне здійснює Генеральна прокуратура, тому тут все ж таки пов'язана робота і ДБР, і Генеральної прокуратури. Тому наскільки впливав Труба, я не знаю. Але будемо сподіватися, що темпи не зміняться у розслідуванні, що так само будуть тривати слідчі дії, незважаючи на те, хто стане новим керівником ДБР. Дякую. Пане Владиславе, скажіть от таке питання, з вашої точки зору, тут є політична складова? І от з вашої точки зору, все проводиться в рамках закону, і це йде зразу від президента, чи все ж таки це процеси, які запустили ще при Порошенку, які просто зараз ми маємо розуміти чи бачити якось так? Ну, я в цій історії в ролі політичного аналітика, політтехнолога, тому з цього боку прокоментую. Якщо будь-яка кримінальна справа йде по відношенню до політика, то в українській практиці неодмінно він буде кричати про політичне переслідування. Тому наскільки би не хотілося слідчим залишити поза дужками всю політику, цього не вдасться зробити, особливо з фігурою колишнього президента. Тому, зважаючи на різні аспекти, однозначно ця справа буде мати політичне забарвлення. Одним з найбільш визначальних аспектів – це те, який обсяг інформації буде в суспільстві, наскільки ця тема стане резонансно обговорюваною. Якщо виходить з того, що особисто Петро Порошенко володіє трьома телеканалами і цілим рядом інших ЗМІ, то я впевнений, що вони створять цілодобову інформаційну картинку стосовно політичних переслідувань, зради, розправи з опонентами і безліч решти. Тому ми цього ще будемо чути. Хочемо ми то чи ні, але це питання буде виноситися рівно стільки, наскільки воно буде турбувати суспільство, або поки не закінчаться гроші на утримання власних телеканалів у Петра Олексійовича.
поки що це не передбачається, тому ми ще довго будемо це з вами обговорювати.